П'ятниця, 18 березня. Інформаційний підсумок доби, що минає протягом наступних 20 хвилин у викладі журналістів телеканалу «Миколаїв». В студії Павло Москальов. Я вас вітаю. Про головне насамперед стисло. Чи можливе відновлення роботи Миколаївського аеропорту на тлі останніх подій? Відповіді далі у випуску. Екшен в офісі обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Виконавча служба, згідно із рішенням господарського суду, намагалася описати їх майно за борги. А тепер про це те інше, більше. Отже, чи можливе відновлення роботи Миколаївського аеропорту на тлі останніх подій? На це питання намагались дати відповідь члени робочої групи, до якої увійшли депутати обласної ради і начальники профільних управлінь. Робоча група у такому складі збирається вдруге, і якщо перше засідання було здебільшого презентаційне, то на другому вже обговорювали конкретні питання. Одне з них – розпил літаків авіакомпанії «Велері». Тут справа дійсно заплутана. Літаки перебували в іпотеці в одному з банків. За борги їх було розпилено та продано на металобрухт. Депутати виявили частини з бортовими номерами в пунктах прийому металу. Однак юридично справа настільки заплутана, що представник авіакомпанії навіть не знає, кому пред'являти претензії. Вікторія Москва Каленко, яка очолила робочу групу, порадила з висновками не поспішати. Ніхто не мав права вивозити їх за територію і різати. Тобто у власники, чи банк, чи компанія «Велери», як сьогодні ми казали, чи будь-яка інша компанія, але вони знаходяться на території аеропорту, вони знаходяться і були там знаходжені на підставі будь-якого правовідносин, тому порізка така зухвала літаків – це в будь-якому випадку знищення майна. Зацікавились члени робочої групи, що робить охорона підприємства. До речі, з 80 членів колективу 31 особа – це охоронці, і заробітну платню отримують регулярно, на відміну від іншої частини працівників аеропорту. Теперішнє керівництво цього комунального підприємства так пояснило це робочій групі. Ні, у нас ніяких графіків виплат, а фондова виплата відбувається зразу після запоступлення грошей в касу підприємства. Звідки надходять кошти, керівник так і не пояснив. Ситуацію може врятувати погашення боргів перед аеропортом за стоянку. Однак та ж компанія «Велері» від різних керівників чула різні суми – від 990 тисяч гривень до 20 мільйонів. У Миколаївського літовища перспективи є. На робочій групі розповіли про план на міжнародний аеропорт Миколаїв у розріз держави. Это востребованный аэропорт. Сегодня Министерство инфраструктуры, бывшее Министерство транспорта, предлагает нам получить статус резервного аэропорта для тяжелой авиации, самолета класса Боинга 747 и больших. Потому что в государстве, которое международные сообщения авиа имеет, не может быть один аэропорт для посадки тяжелых самолетов. Сегодня им Борисполь является. Наступного понеділка планується зустріч керівництва області з потенційним інвестором. Вже підготовлено меморандум про співпрацю. Крім того, з міського бюджету очікується 5 мільйонів гривень субвенції. Тепер, аби аеропорт знову почав працювати, литовищу потрібно нарешті пройти сертифікацію. На це й буде витрачено частину отриманих коштів. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Перспективні напрямки розвитку агропромислового комплексу Миколаївщини обговорювали учасники наукової студії, що відбулася в стінах обласної універсальної наукової бібліотеки імені Гмирьова. Проведення таких заходів в Гмирьовці стає доброю традицією. Бібліотека виступає і як інформаційний партнер, представлена книжкова виставка, і як з'єднувальна ланка між науковцями, підприємцями та студентами. Бібліотека продовжила таку практику проведення наукових студій «Освіта Миколаївщини. Нові наукові орієнтири». І сьогодні ми зібралися на тему саме розвитку агропромислового комплексу. Проведення таких наукових студій – це можливість обмінятися досвідом, якимись новими напрацюваннями. Причому теми порушуються серйозні. Миколаївщина має значні можливості розвитку аграрного сектору, перетворення його на високоефективну галузь економіки. Однак для цього потрібно переглянути деякі погляди на ведення господарства. Учасники конференції, а це провідні науковці нашої області, акцентували увагу на екологічності сільгоспродукції, використання нових розробок, наприклад, зміну підходів обрання сортів. Сорт як засіб підвищення врожайності, це є дуже актуально в даний час. І кожному господарству, наприклад, Миколаївського національного аграрного університету, де ми щороку закладаємо демонстраційні посіви різних сортів із різних регіонів України, можна було б приїхати щороку і познайомитися, і оприділитися якраз перед сівбою.
Порушили й питання земельних паїв, зокрема, чи варто їхнім власникам, а це пересічні селяни, їх продавати. Спеціалісти радять не поспішати з продажем. Отримати разові гроші – це привабливо. Проте продаж земельного паю фактично виключає селянина з сільськогосподарського процесу. Суми за оренду землі малі – до 5 тисяч гривень на рік. Економісти, як варіант, розглядають об'єднання селян в господарства. Якщо цю землю використовувати на засадах спільної часткової власності, скооперувавши її з іншими землями, людина може в рік за цієї площі отримати 500-700 тисяч гривень. Це вже гроші, це вже економіка. Слухали доповіді та брали на замітку розробки науковців студенти профільного вишу. Саме їм незабаром працювати на селі, а декому доведеться і керувати власним господарством. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Держави без землі не існує. Представники Миколаївської громадської організації «Цивільний корпус АЗОВ» пікетували обласну державну адміністрацію, аби їм допомогли донести цю істину до Верховної Ради та Кабінету міністрів. Який результат, знають наші кореспонденти. Мораторій на продаж землі в Україні триватиме до 1 січня 2017 року. Цю постанову Верховна Рада ухвалила ще у 2015-му. Про те, що буде потім, представники цивільного корпусу АЗОВ готуються до найгірших результатів. Стверджують, вся земля зосередиться в олігархів або іноземців, що знищить село. Земля – це як ресурс, це один із головних ресурсів нашої країни. Тим более такая рентабельная отрасль, как сельское хозяйство, и так просто ее разбазаривать – это глупость. Это еще и гуманитарная безопасность нашей страны. Потому что если у нас не будет земли, мы сами не сможем выращивать какие-то продукты. То есть у нас может быть какая-то гуманитарная катастрофа, и мы ничего с этим не сделаем. Представники Миколаївської облдержадміністрації заспокоюють. Згідно з діючим законодавством, після створення ринку землі набере чинності низка обмежень. Зокрема, як запевнили пікетувальників, іноземці не матимуть права власності на землю, а українцям заборонятиметься купувати більше 200 гектарів. Є закон, який ми повинні виконувати. Якщо народні депутати приймуть цей закон, то ми будемо його виконувати і жити по цьому закону. Проте це не заспокоїло пікетувальників. Вони попередили, що зроблять все для того, щоб державні землі продажу не підлягали. Денис Іванов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаївської обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» прийшла виконавча служба, яка, згідно із рішенням господарського суду, почала описувати її майно за борги. Рішення суду було прийнято в 2012 році, згідно з яким Миколаївська обласна партійна організація «Батьківщина» мала сплатити «Миколаївобленерго» 42 тисячі гривень. На основі цього документу Державна виконавча служба Заводського управління юстиції почала здійснювати виконавчі дії за місцезнаходженням майна боржника. Мы «Обленерго» тоже зададим вопрос конкретный. Каким образом? Я не имею права исполнять. То есть «Обленерго» сегодня пытается из партии отжать какие-то деньги. Державна виконавча служба розпочала опис майна. В цей же час виникла суперечка з представниками партії. В связи с тем, что Миколаївська обласна партія «Батьківщина» отклоняется, отклоняется от исполнения решения этого суда. Мы вышли сюда для того, чтобы вручить пояснения, отобрать эти пояснения. І узнати, буде ли виконане це рішення суду, чи не буде. В партійній організації в таких діях вбачають політичне замовлення. Вопрос первый, где они были до этого, второй момент, почему они не пришли по непосредственному юрадресу, а на территорию частной собственности и хотели делать опись имущества и вывозить его. З рішенням суду в партійному осередку не згодні. Мы будем обжаловать решение суда. Это «Обленерго» в лице Антощенко, когда были репрессии против «Батьковщины», в то время, когда Юлия Владимировна также отбывала наказание в Кончанинской колонии. В это время было наглым образом состряпано это решение суда и выставлен долг, чтобы как можно быстрее раздавить «Батьковщину». Пока что майно организации залишили на месте. Я понимаю, что... Это имущество необходимо для использования этим предприятием. Я не буду его изымать. И временно оно будет оставлено на хранение должностному лицу до предоставления документов, которые будут свидетельствовать о том, что есть оно, это имущество, или оно частное. Якщо до 23 березня до виконавчої служби не надійдуть відповідні документи, кому належить статки організації, складатиметься акт та проводитимуться дії з вилучення майна за борги. Анна Бурико, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.
Маловідомі архівні документи, фото, пов'язані з Другою світовою війною та періодом окупації Миколаєва, можна прочитати в книзі Євгена та Кирила Горборових «Миколаївський Нюрнберг», презентація якої відбулася у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. У книзі розповідається про жахливі злочини загарбників на території Миколаївщини, уроки Другої світової війни та судовий процес, який відбувся над злочинцями 10-17 січня 1946 року. Город Николаев очень серьезно пострадал в годы оккупации. За 955 дней оккупации было на Николаевском городе уничтожено, в Николаевской области, более 105 тысяч человек, в том числе 1000 только беременных женщин, 5000 детей. На принудительные работы в Германию, Королевскую Румынию было вывезено более 60 тысяч. Євген Григорович впевнений, що громадськість не має права забути ці криваві події минулого. Почему-то мы в дни освобождения или в дни победы вспоминаем только воинов, большей частью освободителей. А о жертвах среди мирного населения, стариков, детей, женщин, мы почему-то стыдливо умалчиваем. Міський голова привітав авторів з виходом цікавої історичної праці. Зазначив. Насправді мені дуже приємно, що я знаю цих людей, і насправді мені дуже приємно бачити тут багато так присутніх людей, що це не просто якась така подія, аби там для галочки, але це робота проведена і робота, яка цікава людям. Книга розрахована на школярів, студентів, освітян, краєзнавців та всіх тих, хто цікавиться історією рідного міста. Олена Ігнатенка, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна відкрилась виставка дитячих малюнків. Захід присвячений Всесвітньому дню охорони водних ресурсів, тож і тематика малюнків відповідна. Ця виставка 10-та, ювілейна, вже традиційно відбулася за підтримки Національного олімпійського комітету України та Миколаївського міського департаменту житлово-комунального господарства. В місті, рисуя і займаючись спортом, ми підтримуємо свій нормальний образ життя. Ми не будемо працювати на аптеці, ми будемо працювати над свої таланти, на здоров'я і на здоровий образ нашого суспільства. Дане мероприятие так само посвящено з малих лет розвитку у дітей понимание, что такое экология, что такое вода, что такое окружающая среда и бережное отношение к ней. На выставке больше 30 робіт дітей віком від 3 до 14 років. Это просто дети, ученики и ученики обычных школ, жители нашего города, дети, которые понимают важность воды и важность ее защиты. Гасло виставки – вода, середовище, в якому зародилося життя. Я нарисувала пляж, замок, хто-то построїв, і водорослі, і воду. Я вирішила нарисувати в кожній капельці свою віддільну життя. А ведь там ведь теж може бути свій клімат, своя земля. От і вирішила. Всі учасники виставки отримали від партнерів заходу подарунки і пам'ятні дипломи. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Вже 50% породіль Миколаївської області отримали свідоцтва про народження, не виходячи з пологового будинку. А сьогодні документи вручили двійні дівчаток з родини Довженко. Ростіть, діточки, вітчизні на славу, батькові і матері на радість. І пишайтеся тим, що ви є донечками великого українського народу. Маленькі Анна та Олександра народились 15 березня. Родина має двох синів, які вже вирішили, хто за ким буде доглядати. За ким ти будеш ухажувати? За Ганей, Денис буде ухажувати за Сашою. Я дуже рад і я буду допомагати мамі, їм, папі. Як розповідає мати немовлят, пологи пройшли добре. Команда лікарів доглядала породіллю та у всьому допомагала. Родина Довженко вже давно мріяла про донечку. У нас два мальчика вже є, і ми хотіли дівчинку. Ну, так от вийшло, що нам попався бонус. Вийшла акція. Ми отримали двох замечательних дівчинок. Родина не знала про впровадження нової системи видачі свідоцтв, тому були приємно вражені та вдячні. Сейчас бы нам предстояло, ну, скорее всего, это мне предстояло бы отпрашиваться с работы, занимать очереди, находиться, идти туда пораньше, чтобы быть первым. Поэтому это, ну, действительно большая помощь молодым родителям.
Пілотний проєкт запрацював на Миколаївщині декілька місяців тому. За цей час більше 300 сімей отримали свідоцтво про народження безпосередньо у пологовому будинку. Я вже можу офіційно заявити, що даний проєкт працює безпосередньо у всіх пологових будинках міста Миколаєва і Миколаївської області. Батьки, що народили дитину, можуть скористатися правом зареєструвати дитину безпосередньо в пологовому будинку. Також сьогодні урочиста реєстрація відбулася у пологових будинках Первомайська та Снігурівки. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському палаці культури та урочистих подій зустріли весну. До виставки ужиткового мистецтва «Благословіть жінку» запросили 7 талановитих родин області. Картини та ляльки, прикраси і макети, виконані в старовинній техніці. Майстрині, які долучилися до виставки, дивували відвідувачів своєю різноплановістю. Учасники заходу презентували понад 200 робіт. Весна – перший весінній місяць, і це пробуждення, це рождення. Там рождення – це, звісно, жінка, жінське начало. І сьогодні ми хочемо познайомити миколаївців з нашими творчими жінками, які не тільки творять, це хороші, замечательні сім'ї, які з покоління в покоління передають свій талант, своє уміння. Карина Добровольська займається виготовленням прикрас зі шкіри чи не з самого дитинства. Їй завжди кортіло прикрашати образи жінок на сцені. Зізнається, їй часто здавалося, що одягу виступаючих не вистачає індивідуальності. Сьогодні своїм заняттям вона заробляє на життя. Створює ексклюзивні прикраси, які впізнають не тільки в Україні, але і за її межами. В родині Карине ставляться до заняття жінки із захопленням. Вони мене підтримують, вони мене хвалять. Діти завжди кажуть: «Мама, ти самі красиві цвіти роблять». Ну, а муж, звісно, теж у мене головний критик. А ось діти Оксани і самі долучаються до хобі матусі. Старший син самотужки виготовляє макети раритетних приладів. Кожна моя кукла – це моє дитище. Кожну я створюю з душою, з інтересом, з любов'ю. Над кожною працюю дуже тщательно і довго. Найближчому майбутньому в міському палаці культури та урочистих подій за підтримки управління у справах сім'ї, дітей та молоді міської ради планують організувати ще кілька подібних заходів. Учитывая то, что это наши национальные традиции, да, это то, что многие десятилетия и столетия делали украинские женщины, очень важен процесс передачи этой памяти, исторических, культурных традиций для молодых людей. Денис Иванов, Руслан Иванов, телевизионные новини Миколаївщини. Миколаївські представники Азербайджанського товариства зустріли свято, яке має назву Навруз-Байрам. Це східний Новий рік, який святкують в Азербайджані цілих 5 днів. Навруз-Байрам – свято весни та оновлення природи. Так його називають самі представники азербайджанської діаспори. Відзначають прихід Нового року 20 і 21 березня у День весняного рівнодення. У дні Навруза за народною традицією запалюють багаття, готують традиційні солодощі, наряджають хонч – підноси зі смаколиками та зеленою травою у горщику, розсорбовують варені яйця, святкують гучними народними танцями, піснями. У Миколаєві святкове дійство відбулось у Академічному художньому російському драматичному театрі. Організатори заходу – Азербайджанське національно-культурні товариства нашого міста. Представники національних меншин вручили грамоти за вагомий внесок у мир і єдність громадянського суспільства в Україні представникам азербайджанської культури міста. Неотъемлемой частью нашего праздника является молодая трава, семени, приход весенней невесты. Очень много сладости и интересного. Вітали гостей творчі колективи міста, народний артист України Гурбан Абасов, хореографи з прапорами двох держав – України та Азербайджану. Тим самим продемонстрували дружбу між двома народами. Юлія Анісімова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такими були події п'ятниці, 18 березня, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся. До нових зустрічей в ефірі. Бажаю гарного відпочинку, найближчих вихідних днів. Бувайте здорові і всього вам найкращого. До побачення.